Обласний центр та ще 7 прилеглих районів – це один із госпітальних округів, який запрацює на Миколаївщині у 2019 році. Населення – близько 700 тисяч осіб. Відтак, для надання цілодобової ургентної допомоги на базі ЛШМД та міської лікарні номер 3 будуть діяти медзаклади інтенсивного лікування. Для цього у лікарні швидкої меддопомоги вивільнять 35 койко-місць та перенесуть у Дубки. Переміщені будуть в межах одного міста ліжка туди, де кращі умови будуть для перебування пацієнтів. Це перше. Ні одна людина, яка зараз знаходиться на робочому місці, має кваліфікацію, вона не буде скорочення. На тепер хірурги з міської лікарні номер 3, що у Дубках, щовівторка надають ургентну допомогу пацієнтам. Після впровадження реформи – цілодобово. У нас все це є. Ми вже 21 рік, к вашому свідченню, може, більшість з вас повинні знати об цьому. Ми по вторникам дежуримо і оказуємо точно таку ж допомогу жителям міста, і плюс ще оказуємо по багатьом відділенням допомоги жителям області. Хірургам з лікарні швидкої медичної допомоги така реорганізація не до вподоби. Вони вважають, що міську ургентну службу хочуть зруйнувати. Создавалася комплексна лікарня, перестраювалась, переділилась, багато грошей ушло, багато нервів, багато всього. І зробили для того, щоб больной не страдав, щоб дійсно він привезли його сюди, і він отримав всю кваліфіковану допомогу, не їздя по всьому місту. Співробітники хірургічного відділення номер 2 вже отримали персональні попередження. Запропонували перевестись або в реорганізований підрозділ їхнього медзакладу, або до лікарні, що в Дубках. У випадку незгоди – звільнитися. Ми не бачимо нічого положительного в цих перемінах. Для больних, в першу чергу. А роботу потеряти, якщо ми хочемо працювати, і у нас це виходить, ми не боїмося. Проте головний лікар ЛШМД Олександр Дем'янов іншої думки. Єдинственне два врача, які йдуть до Олександру Петровичу, це син нашого міського хірурга і ще один молодий доктор Передірі, який тут відмічений. Напротив остальних фамілій, всі вони залишаються працювати в центрі, тому що у них 6 вакантних посад. А з вами розмовляло відділення, яке залишається в повному складі. Згідно з медичною реформою, на Миколаївщині буде створено 4 госпітальних округи. Нині документи знаходяться на затвердженні у Кабінеті міністрів. Наталя Приходько, Юлія Кускова, Юрій Люденко, телевізійні новини Миколаївщини.